Всім привіт, з вами Ігор. Давненько я вже не викладав відео, більше тижня. І от тепер вирішив таке відеостимул, так би мовити, для моїх глядачів викласти, для тих, хто ще вагається робити чи не робити саморобний тепловий насос. Складати, чи його не складати, чи воно буде робити, чи не буде, а може не вийде, а може. Я вам зачитаю один, як мінімум, коментар глядача, який зробив тепловий насос і дуже вдячний, бо воно все працює. Навіть він так не очікував. Оставлю посилання ще на канал теж мого глядача, який, як пише, він сам пише там в описі під своїм відео, що він завдяки моєму контенту про тепловий насос теж зробив тепловий. Ну, в принципі, в нього тепловий насос, ви самі побачите, такий самий, як у мене, можна копія. От, там. Але для вас це теж буде, я ж кажу, таким наглядним стимулом, що люди роблять, воно працює, тут ніякого БТГ, отих всіх якихось глупостей і обману немає, що воно там якийсь вічний двигун, все це працює, все це фізика, все це дуже легко пояснюється, ефективно і дешево. О, а для глядачів, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал ніколи ще не бачив, хто про альтернативну енергетику, це вже, як ви зрозуміли, саморобний тепловий насос. От. Це супер-пупер опалення, найкраще, найдешевше. О, це сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. У мене це такий економ-варіант для опалення, ГВС, електроплитки, якихось других електроприладів нагрівальних і не тільки нагрівальних. О, бо воно більше всього тягне з кармана, от іменно ці прилади, які в нас є в хатах, це ті прилади, де є тени. Деятени, це електроплитки, бойлери, це опалення, більше всього тягне. В принципі, за холодильник, який там працює від змінного струму і мікрохвильовку, і там і насос ще якийсь скважин, я можу заплатити. Там такі копійки виходять. А от бойлер, щоб гріти, о, або опалення, або ще це все мені забезпечує вже з початку березня. У мене тепловий насос навіть працює тільки вночі по нічному тарифу. Сонця вже вистачає на все. Сонячний колектор ще в мене є, теж дуже допомагає. Дивіться, все там є в опису під відео. Всі посилання на плейлисти будуть. Вибирайте, що вам подобається. І вітрогенератор. Все це в мене є. Практично вся альтернатива, да? Тепловий насос, сонячний колектор, сонячна електростанція, вітряк, все є. Дивіться, що кому подобається. О, а сьогодні от про таке, от, ну, це для мене, звісно, найкраще, найкраще таке результат, подяка, коли от люди пишуть такі коментарі. Я вам зараз його зачитаю відразу. От, тобто людина, ну, тут все написано. Доброго дня, Ігоре! Вирішив написати вам коментар, хоча й вже пройшов досить тривалий час після того, як задавав вам питання вище щодо ТРВ, щодо дюзи, щодо фільтра. Чесно сказати, я трохи скептично відносився до теплових насосів взагалі. А до того, що можна ще й самому його зробити, це взагалі три крапки. Думав, що щось піде не так, що гріти не буде, чи буде якісь нездорові циклічності, і це буде призводити до неможливості його використання в принципі. Але я його все ж зробив на базі 24-го компресора на R22 Фреоні. Те, що вийшло, перевершило мої очікування. Бачите? Перевершило те, що я завжди і кажу, що це перевершить ваші очікування. Ви думаєте, ну, що воно буде оце так, а воно буде краще. Це означає. Так, читаю далі. Перевершило мої очікування. Все працює і все вийшло так, як ви зазначали у відео до вашого теплового насосу. Дуже вам дякую за чесність, за велику роботу, яку ви виконали задля полегшення долі наших людей, українців, у наш складний, на жаль, час війни. О. От такі коментарі мене дуже-дуже тішать.
і показують мені, сподвигають на ще більше якихось відео робити. Там видно, що я не зря це не дарма це все роблю. О, звісно, я ще раніше, коли тільки почав викладати контент про тепловий насос, о, мені так, здавалося, що люди не роблять, от зразу мені щось хотілося, щоб люди. Але я потім зрозумів, що потрібен якийсь час. Що вам, глядачам, потрібен якийсь час, щоб розібратися, вияснити усе, передивитися всі ті відео, зрозуміти, як воно працює, щоб у вас оця мозаїка в голові склалася, на що воно вам треба, як воно працює, чи це дійсно вигідно чи ні. Для цього потрібен час. І тільки от зараз у мене оці коментарі почали все більше і більше з'являтися. Це я один тільки зачитав, а їх. Є, ну як багато, не так багато, ну я б сказав десятки, отак я б сказав, десятки цих таких коментарів, що люди зробили теплові насоси і дуже задоволені. От. Ну хотілося б, звісно, щоб таких коментарів були сотні, а то й тисячі, ну я думаю, що це справа часу, чим більше буде рости канал, може ви будете ділитися з кимось теж цією інформацією, моїми відео, там казати, ось дивись, там, можете ділитися, я буду дуже вам вдячний, там, якщо у своїх соцсетях, там, якихось групах, бо я в цих соцсетях не дуже розбираюсь, не состою в них, я тільки у Фейсбуці там щось викладаю. Якщо нове відео виходить, то я його і в Фейсбук там викладаю. Чи я правильно там роблю, чи хтось я, ну там я не займаюсь, мене там нема. Я ось на Ютубі, тому якщо у вас є можливість, то діліться моїми відео, моїм контентом, щоб якомога більше людей узнали про цю технологію. Бо проблему я бачу, більш за все проблема в тому, що люди просто не знають про такий вид опалення. От людям внушили, оце багато років люди опалюються газ, дрова, газ, електроенергія, ну ще інколи там, ну, дрова, газ, в основному дрова, газ. І все. Більше люди не знають, що можуть бути якісь там теплові насоси. Навіть для багатьох людей откровення було, коли кажу там, що кондиціонером можна опалювати. Як це кондиціонер? Він же на охолодження. Люди навіть це не знають. Тому оця освітницька програма для мене, я думаю, це найбільш важливо, щоб люди мали якусь альтернативу. Кожен має право дешево опалюватися, я вважаю. Я вважаю, що кожен має на це право, і це скривати ніяк неможливо і не потрібно, і навіть злочинно. О, навіть, ну, може хто перший дивиться раз там, то там думає, каже, воно дешеве. Ну, 300 гривень в місяць я платив, у мене є звіти за кожен місяць, я показую лічильник, скільки напалює кіловат-годин, нічний тариф. До речі, зразу кажу, встановлюйте лічильник двохтарифний. О, і я показую, скільки ми рахуємо кожен місяць, так що це ніяка не скрита інформація, це все відкрито, все зрозуміло, все чесно. О, о, тепер там теж один мені писав, чи давно так, десь з Прибалтики. До речі, в мене в Прибалтиці теж немало дивляться і немало там ще й роблять теплові насоси, оказується. А й один мені блогер, теж він займається опаленням, встановленням оцих опалювальних систем, встановлює теплові насоси, але він заводські встановлює. Він мені писав ще дуже давно, що я чи дійсно я думаю, що цей контент мій буде комусь цікавий, бо людині набагато краще, типа, встановити, заплатити, щоб приїхали, поставили заводський тепловий насос і не мучаться з ним, не собирати оте всей колхоз. От, і з гарантією, за сервісом на всю життя і все таке. Я йому написав, що в нас рівень життя не такий, як при Балтиці, зовсім не такий. У нас встановити заводський тепловий насос можуть не то, що одиниця, мабуть, 0%, 0,1. Це ті можуть, бо це тисячі євро. Це тисячі євро під ключ, якщо все зробити. О, а саморобний тепловий насос, це, ну, чуть ли в 10 разів, мабуть, ну, може менше трошки, в 10 разів, ну, набагато, в рази дешевше. Якщо ще тепловий насос з кондиціонерним компресором, то там взагалі його можна навіть порівняти вартість теплового насоса саморобного
з дровами, з вартістю дров, навіть просто дров, я вже не кажу там якогось твердопаливного крутого котла, ні, навіть вартістю дров можна порівняти, бо дрова зараз коштують приблизно $300, ну це так, від області плюс-мінус, там хай 300 десь доларів, машина твердої породи, ну це газончик, щоб ви розуміли, не КамАЗ, це газончик твердої породи, десь $300. Тепловий насос я зробив, не вже не пам'ятаю, чи за 500, чи за 600, ну хай зараз він там 700 буде, хай 800 максимум, ну такий як у мене, ну, може там з більшим компресором, ну все одно 800, я думаю, вкладете. Тобто, уявіть собі, тепловий насос по вартості двох машин і дров. Двох машин дров виходить, ну це ж взагалі, це і навіть, це я тільки про вартість дров. Якщо б мені навіть хтось привіз дрова, отак, да, сказав би, ось о, Ігор, ми тобі будемо постачати дрова безкоштовно, привозити ось о під двір, ти тільки їх там коли, складай, носи, вози, топи, я б відмовився. Я б відмовився, бо воно не варте того, розумієте, не варте. Оте вся геморроя, та вся возня з дровами не варта отих 300 гривень, що я плачу за опалення тепловим насосом своєї будівлі, своєї хати. До речі, хто не знає, хата має 60 метрів квадратних. Ну, якщо у вас 120 метрів, то будете в два рази гривень, 600 гривень платити. 300-600. А з дровами я б уже не зачіплявся. Ну, звісно, якщо вже не буде ніяких варіантів, там світла не буде, то буду топити дровами. Пічку я нікуди не дів, запас дров у мене великий є, на півзими десь такий. О, але є, хай воно собі стоїть. Але поки є електроенергія в мережі, я буду опалюватися тепловим насосом. Я ні за що не проміняю на ті дрова вже цей тепловий насос нікогда. О, ну це воно просто не варте. Я ж кажу, навіть при безкоштовних дровах, бо мені там теж писали, що я вже казав, що безкоштовні дрова, у мене безкоштовні дрова, у мене зовсім безкоштовне опалення. Ну, яке ж воно зовсім безкоштовне, якщо навіть у тебе безкоштовні дрова, якщо ти за них не заплатив, а той час, що витратить треба на це топіння, носіння, чищення тої сажі, відшкрябування тих чорних сопляків з твердопаливних котлів і т.д. і т.п. Оце все обслуговування цієї твердого палива, це жахливо, я ж топив, я знаю, я не просто так кажу, що я думаю, я це знаю, що це таке дрова і що це таке топить дровами. Я це знаю і нікому не раджу. Тепловий насос я вже ні на що не проміняю, ні на які дрова, навіть безкоштовні. О, тому я ж кажу, в нашій ситуації, це зараз в Україні, з цією ціною на дрова, о, з нашою економічною ситуацією, з нашими доходами, це я вважаю найкращий варіант, його треба розповсюджувати, його треба популяризувати, розказувати, щоб якомога більше людей про це знали. Я вам дуже вдячний, що ви так і робите, я думаю, бо ну, люди просто не знають, я просто дуже здивований, що люди, ті, що я говорю, з ними там спілкуюсь в селі, вони просто не знають про теплові насоси, що це і цим можна опалюватися, що це дуже вигідно, що це найвигідніше. Ну, не чули, не знають, це, ну, я ж кажу, одиниці щось чули, одиниці їх використовують. Одиниці, навіть в моєму селі, я таких випадків, оце в мене і в одного там олігарха ще, ресторан опалюється. І все, більше нема такого, щоб ти... Ну, кондиціонерами, може, хтось і гріється. Ну, кондиціонер, це, звісно, це не те. Це зовсім не те. О, морози в нього ефективність падає. Хоча ТЕЦ непоганий варіант, навіть і кондиціонер. Якщо нема води, але якщо є вода на участку, вода, це ідеальний варіант теплового насоса. Ну, все. Дивіться, коротше, мої відео, там все є. Весь контент, що там, ну, що треба для... зробити, щоб зробити тепловий насос. Вся інформація в моїх відео і так, їх багато, згідний багато, але по-другому просто не виходить. Там мені писали, зроби одне відео і в ньому розкажи, як зробити тепловий. Ну як це можна зробити в одне відео, все це вмістить. Та навіть, якщо я зроблю на 2 години відео, і то воно все туди не вміститься. Не вміститься, бо це не просто так розказати, оце сюди вставляється, це припаять сюди, а це поставить сюди. Треба розуміти суть, як воно все там функціонує, принцип дії.
його, що відбувається в тому компресорі, що відбувається в тих трубках мідних, випаровувачі, конденсатор, як працює ТРВ, це все треба вам зрозуміти і, ну, зараз всю цю інформацію вкласти в голову, ну, я не знаю, це нереально, навіть я ось на третій, здається, чи на другий сезон опалювальний, зрозумів, що моєму тепловому насосу не потрібен рекуператор. Раніше я цього не розумів. Раніше я думав, що він потрібний і що він виробляє якусь там цінну, ну, функцію. А тепер я зрозумів, що для вода-вода теплового насосу рекуператор ніякий не потрібний. І це не зразу я зрозумів, не відразу, аж на другий чи третій сезон використання, спостерігання за цією роботою, експериментами, всякими там спостеріганнями і т.д. і т.п. О, тобто це все приходить не зразу і не можна так. Ну, зрозуміло, що люди хочуть просто зекономити час, їм нема коли дивитися мої відео, але я не знаю, як це можна вмістити. Ну, це теж, я вважаю, що це неправильно, хотіть зробити, опалюватися тепловим насосом майже безкоштовно і подивитися відео на 15 хвилин. І сісти його і зробити. Ну, це просто нереально, навіть звучить. Тобто, я ж кажу, потихеньку дивіться, не всі відразу, по два, по три відео в день, там, по вечорах собі дивитесь, воно потихеньку в голові відкладається, складається ця вся мозаїка, як його, що робити, куди тулити, і все-все-все, і через якийсь час, там, місяць, два, три, ви зрозумієте вже, що вам робити. І коли ви зрозумієте, як воно працює, і що куди тулить, все тоді піде швидко і швидко працювати. Все склали. О, я вже про техніку складання, варіант складання теплового насоса я вже озвучив в других відео, так що повторюватися зараз не буду. Як це найкраще було б скласти. Все там, дивіться, все є. І ще, до речі, хто, так би мовити, добросовісно дивиться мої відео, не пропускає, то в коментарях, там десь, під якимось відео, я залишав свій номер телефону, навіть і не під одним відео, так що хто дивиться мої відео, може я там знайти і позвонить до мене, так би мовити, отримати особисту консультацію, якщо вже там дуже так треба, хоча я не знаю, що там може ще треба і відповісти, я всім можу і в коментарях. О, хоча, якщо вже дуже треба, то ви можете знайти такий бонус для тих, хто уважно дивиться і уважно читає коментарі. Ну, от і все, що я хотів сказати. Так що не бійтеся, от я вам прочитав коментар, все працює, це перевершить ваші очікування, беріть і складайте. Воно не може просто не працювати, просто не може. Це дуже проста штукенція, дуже проста технологія, і зробити так, щоб воно не робило. Може, не відразу воно у вас вийде так, як треба. Може, треба буде якусь дізу замінити, може, треба буде запросити холодильщика чи кондиціонерщика, щоб він глянув, що ви там не так зробили. Може, таке треба. Але все одно ви його зробите, все одно зробите, все воно вийде і все воно буде працювати. Це я вам гарантую. І буде таке, от, коментарі будете мені писати, як оце. Це для мене дуже гарний стимул, я вам дуже вдячний за це. Дякую вам за увагу. Дивіться відео, готуємося вже до наступного опалювального сезону. Якраз у вас час весна, літо, до осені є, щоб все закупити, скласти, заправити, настроїти. Я думаю, цього часу літнього вам повинно вистачити. О, ну все, що я хотів сказати, такий відеостимул. Все. Всім до побачення, до слідуючих відео. Дякую за увагу.